Копія чудотворної ікони Богородиці Іварська в Ужгороді. Сотні вірників прийшли до собору, аби зустріти її. Зустріч з Богородицею – це завжди особливий день. Дуже надія на Матір Божу, що в нас буде в Україні мир, добробут, щастя і любов. Віряни розповідають, вірять у чудо, тому обов'язково молитимуться до Матері Божої. Особливо чекали на образ діти. Божа Матір тут зібрала нас всіх. Ну, ми маємо разом іти з нею. Хочу побажати, щоб весь світ був добрим, щоб всі люди на світі ніколи не хворіли. Ікона Богородиці Іварська прославилася багатьма дивами. Ужгородці кажуть, чудотворний образ приносить у душу спокій, почуття благодаті та радості. Таку назву носить через місце свого знаходження. Іварський монастир, розташований на святій вершині Афон. Неодноразово ікону хотіли знищити, та в монастирі її вберегли. Історія обителі свідчить про заступництво Божої Матері за монастир. Не всі можуть поїхати на Святу Гору Афон, а по милості Божої ми можемо приложитися, приклонитися, попросити Матінку Божу, Царицю Небесну, що з Божою допомогою дарував Господь нам мир в усьому мірі. Сотні вірників та три десятки священнослужителів рушили хресним ходом на чолі з іконою, стартували від собору на проспекті. Не зупинила християн і спекотна погода. Ішли з молитвами. Сокровенне в серце, деколи навіть сама людина не знає, це сам Господь душу людську. Але ми перед Божою Матері, кожен в своєму серці зливає ті молитви, які потрібні для кожної людини. Хтось молиться за дітей, хтось за батьків. Звичайно, зараз перша молитва, яка має бути, це за мир в нашій рідній українській державі. Йшли ужгородці проспектом аж до Боздоського парку. Варто додати, копію ікони привезли сюди назавжди. Перебуватиме святиня у храмі у парку. Благодатна Марія, Господь з тобою. Де вона буде перебувати в Святотроїцькому храмі і привезена для наших прихожан, які будуть приходити своїми просьбами і своїми проханнями до Матері Божої про заступництво та допомогу їй.